Елітний готель у Луцьку відкусив шматок чужої земельної ділянки та ще й отримав за це гроші з міського бюджету. Звучить фантастично, здавалося б так. Але неймовірні речі перетворюються на реальність, коли поруч з'являється прізвище Палиця. Як повідомляє сайт новин Луцька та Волині конкурент, Нобл Бутік Готель розташований у самому серці міста на вулиці Кривий Вал, 39. За декілька хвилин ходьби театральний майдан, ЦУМ, замок Любарта. Семиповерховий готель містить 35 комфортабельних номерів. До того ж є парковка, внутрішній дворик та ресторан. За словами журналістів, це, напевне, найдорожчий готель у Луцьку, адже сам позиціонує себе як готель преміум-класу. Наприклад, ніч у номері цього готелю, за даними сервісу Booking.com, обійдеться туристу від 2160 до 7620 гривень. Історія готелю почалася наприкінці 2000-х, тоді він називався «Залізький», а його власником був Олексій Левченко. Після смерті останнього готелю викупив Ігор Палиця, який на той час був нардепом від Луцька. У 2013 році була створена юридична особа ТЗОВ «Залізький». У 2017 році її перейменували спочатку на ТЗОВ «Нобл Бутік Готель», а за декілька місяців потому на ТЗОВ «Готель Затишний». Зрештою, засновники вирішили ліквідувати юрособу, натомість у тому ж 2017-му заснували нове ТЗОВ «Готель Нобл». Землею ж під готелем володіє ПрАТ «Універмаг Луцьк». Майже 94% акцій цього підприємства володіє кіпрська компанія GI Company Line System Management Limited. І як зазначено у єдиному державному реєстрі юридичних осіб, кінцевим бенефіціарним власником є Палиця Оксана Васильівна, вже екс-дружина Ігоря Палиці. Директор ЦУМу Віктор Шокало також був серед засновників ДЗОВ «Нобл Бутік Готель» разом із Вітою Галюк «Потик», яка нині формально володіє 100% у ДЗОВ «Готель Нобл». У 2017 році триває ремонт вулиці Кривий Вал, на якому розташований елітний готель Палиці. Разом із тим закінчуються будівельні роботи в самому готелі «Нобл» та довкола. Більшість у Луцькій міській раді контролює «Укроп», лідером якого донедавна був Ігор Палиця. Власники готелю вирішили облаштувати територію довкола, щоб зробити парковку та літній майданчик. Попередньо було окуплено сусідню земельну ділянку та за її рахунок розширено межі своєї території. Але не лише. Поруч земельну ділянку має Ігор Феоктістов. Там колись був житловий будинок, від якого залишилися руїни. Ділянка Феоктістова – це фактично пагорб, який межує із землею готелю «Нобл». Як інформують журналісти сайту «Новин Луцька» та «Волині конкурент», очевидно, хтось вирішив, що позичити у сусіда трішки землі, щоб влаштувати прохід на літню терасу – не такий вже й страшний злочин. Тому універмаг «Луцьк» вирішив реконструювати та підсилити підпірні стінки на межі своїх земельних ділянок. При цьому добряче заліз на територію Феоктістова. Але це лише півбіди. Замість того, щоб отримати штрафи і стягнення за таке самоуправство, універмаг просить Луцької міської ради відшкодувати йому вартість такої реконструкції підпирних стінок. Прокропівська рада із секретарем Григорієм Пустовітом на чолі радо йде на такий крок. В результаті 25 жовтня 2017 року було ухвалено рішення зменшити ПрАТ «Універмаг Луцьк» розмір пайової участі на майже 700 тисяч гривень. З них понад 500 тисяч – це сама робота з підпірними стінами. Щодо підпірної стінки, яку фактично оплатив бюджет і яка, за словами депутатів і вже чинного міського голови Ігоря Поліщука, огороджує не територію готелю, а вулицю, якраз навпаки. Ця стінка захищає готель від імовірної загрози зсуву, а на вулицю, як писали місцеві видання, виходить протяжністю менше метра. Місцеві кажуть, підпірні стінки поруч з їхніми будинками спорудили ще попередні власники Залєзькі, зараз уже Нобеля. А про те, що хтось їх додатково укріплював, вперше чують. За їхніми словами, такої потреби не відчували, все було в порядку. Але це ще не кінець цієї злодійкуватої історії. За словами журналістів, Ігор Феоктістов з далекого 2007 року орендував комунальну земельну ділянку площею 2 сотих, яка фактично з'єднує його земельну ділянку та вулицю Кривий Вал. У 2013 році договір оренди було подовжено, а ось уже у 2019-му, коли Луцькраду контролювали палки і прихильники Палиці, Феоктістову раз за разом почали відмовляти праві продовження оренди його земельної ділянки. Ситуація із відмовою від оренди земельної ділянки
продовжувалася й у 2020-му після обрання нового складу Луцької міської ради, у якій найбільшу кількість мандатів здобули депутати партії «За майбутнє», яку тоді очолював Ігор Палиця. А кандидат від цієї політсили Ігор Поліщук став луцьким міським головою. Не припинились відмови і зараз, адже станом на березень 2024 року Ігорю Феоктістову продовжують вставляти палки в колеса і раз за разом відмовляють в оренді його земельної ділянки. Таким чином, з 2020-го він отримав 22 відмови. Схожі земельні баталії за землю біля Нобеля були й у 2015 році. Тоді, як писали волинські ЗМІ, між новими власниками готелю, людьми пов'язаними із Ігорем Палицею і сусідкою Юлією Мельниковою, був конфлікт. Жінка скаржилася, що її виживають мало не кримінальними методами. Заблокували проїзд до будинку, перешкоджають вільно добиратися до оселі. Продавати будинок, як це зробили інші сусіди, не хотіла, адже вважала, що запропонували недостатньо коштів. Лучанка неодноразово зверталася до правоохоронних органів та, зрештою, схоже, сталася. Розшукати тепер вже екс-сусідку, як писали журналісти, не вдалося. А запис в державному реєстрі свідчить, що земля за адресою вулиця Кривий Вал, 39, де і мешкала Юлія Мельникова, стала власністю ПрАТ «Універмаг Луцьк». Журналісти сайту «Новин Луцька» та «Волині Конкурент» припускають, що з Ігорем Феоктістовим може повторитися ситуація Юлії Мельникової, коли жінку просто дотисли, і вона сама від безвиході змушена була відмовитися від свого будинку та землі. Або ж навіть гірше, і чоловіка мало не кримінальними методами, які дехто так полюбляє, змусять написати відмову. Усе для себе, а не для людей. Ось так можна описати цю історію, ймовірно, з кримінальним дужком. Будуєш готель мало не кримінальними методами, виселяєш сусідів, силою відбираєш шматок чужої землі, а тобі за це ще й гроші платників податків віддають, пишуть журналісти. Якщо комусь земельну ділянку уже не повернути, бо її втрачено з кінцями, то ще є надія врятувати землю пана Феоктістова. Але чомусь міський голова Ігор Поліщук не звертається у прокуратуру з цього приводу. І журналісти припускають, що уся справа в гучному прізвищі, яке привело Поліщука до влади, і яке не раз виринало у цій готельній епопеї.